Подивимося зараз турнірну таблицю чемпіонату за два тури до закінчення. У нас ще відомий чемпіон, це київський «Динамо», якого ми вітали ще в минулому турі. Срібний призер у нас так само відомий, це донецький «Шахтар». У нас йде ще боротьба за бронзу, плюс 4 очки у Дніпра за два тури. У «Зорі» ще попереду «Ворскла» і «Шахтар», у Дніпра – «Волинь» і «Олімпік». Я думаю, що вже навряд чи відпустять своє. Ну і нижня частина турнірної таблиці. Бачимо, що тут, в принципі, боротьби особливої немає. Знову ж таки, «Ворскла» у Єврокубку, «Олександрія» – останній претендент на Єврокубки. Ще є, безперечно, дуже цікаво, хто гратиме у фіналі Кубка України. Наступний тур, тут є цікаві протистояння. «Зоря» – «Ворскла», я думаю, що буде, ну, безперечно, «Карпати» – «Шахтар». Ну, знаєте, якби гримнути дверима, все-таки треба.